Учебник 2017 года издания библиотеки подарил Институт стратегических исследований «Новая Украина» для того, чтобы помочь подрастающему поколению разработать собственный рецепт возрождения страны. Вони не мають права, так як ми, втратити свій шанс. Я думаю, що якщо ми допоможемо їм з орієнтацією в сучасному інтелектуальному просторі, допоможемо з виробленням власної теорії розвитку України, не взятої зі шпаль чужих газет чи журналів, а напрацьований в колах університетів, наукових кіл. Якщо ми допоможемо їм виступити в нової духовної сили на майбутнє, то їх історична місія буде реалізована і наше завдання буде зреалізовано. Пособія по економіці і політології – далеко не повний список книг, які сьогоднішнього дня доступні для читателів бібліотеки. В університеті признаються, сучасних учебників по соціальним дисциплінам їм не вистачає, вручають партнери. Ми започатковуємо формальну, умовну, символічну полицю від Інституту «Нова Україна», де будуть презентуватися постійно книжки, нові надходження від книжкового клубу Інституту «Нова Україна». І я впевнений, що цей проєкт матиме успіх, він вже заочно має успіх. Ми розраховуємо на відгук на цю збірку, а потім у підсумку маю надію, що до вашої бібліотеки прийде вже і друкована версія збірки «Доля демократії», «Погляд на українську демократію» з боку інтелектуалів. Студенты же с нетерпением ожидают пополнения университетской библиотеки. Необходимо постоянно обновлять некоторую собственную базу данных в плане того, чтобы соответственно времени оценивать все вещи, которые происходят вокруг. Если вообще не знакомиться с новой литературой и новыми подходами, есть угроза застрять в прошлом и мерить современность рамками прошлого, что не является адекватным. Існує криза, власне, суспільства, політичної системи, і якщо не буде молодих спеціалістів, власне, які зможуть сформувати якийсь проєкт, в тому числі в співпраці зі старими різних поколінь, які сьогодні у нас тут перебувають, то ми не зможемо з неї вийти, тому що ми будемо просто бродити без альтернатив виходу, і у нас не буде проєктів розвитку. Меценати обіцяють, що книга «Единбургський взгляд на історію демократії» буде доступна і в електронному виді. Лариса Зубенко, Дмитрій Курченко. Подробності телеканал Інтер.